Будьмо уважні, в той час увійшов Ісус в одне село, якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім, була в неї сестра, що звалася Марія, ця сівши на Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою, підійшла вона і каже: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя мене лишила мене саму служити, скажи ж їй, щоб мені помогла». Озвався Господь до неї, промовив: «Марто, Марто, ти побаєшся і клопочешся про багато. Одного ж потрібно, Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї». Коли він говорив це, яка жінка підняла голос між народу і сказала до нього: «Блажене лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». Він же сказав: «Блажені ті, що слухають Слово Боже і зберігають його». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, сьогодні нас зібрало якесь свято на це богослуження, так? Яке свято? Покрови Пресвятої Богородиці, правильно? І маємо в нашому народі, в нашій церковній, в церковному житті багато присвяченого до того свята, багато церков є посвячено покрову Пресвятої Богородиці. І дане свято, знаєте, кожне свято, коли яке ми святкуємо, воно нас вносить в певну історію. Тобто ми переживаємо історичну подію, подію, яка відбулася раніше, швидше. Подію, яка відбулася за часів земного життя Марії чи Ісуса. Натомість сьогоднішнє свято, воно не стільки відноситься до історичності, як до сьогодення. Бо якщо були уважними, пан Юрій Дяк, коли співав «Кундак», то перші слова Кундака були, що діва Днесь стоїть сьогодні, Днесь, тобто сьогодні, стоїть перед нами у храмі. І з хорами святих невидимо за нас молиться Богу. Де стоїть діва? Тут, між нами. Коли? Сьогодні. Тобто немає історичності, є сьогодення. Я думаю, що вникати в історію встановлення свята покрови Пресвятої Богородиці не варто, бо кожен з нас є розумним і інтелігентним, і маємо зараз доступ до різних інтернет-ресурсів, до книжок, в яких ми можемо почитати, як саме, за яких подій було встановлено це свято покрови. Але об'явлення покрову Пресвятої Богородиці – це є підтвердження того, що Бог є з нами. Бог є вірним своєму творінню. Бог, який не покидає своє творіння, завжди залишається з кожною людиною. Впродовж цього часу, впродовж цих років, років, які є наповнені жахіттями війни, ріками крові загиблих і поранених. Впродовж цього часу, цих років, які є скроплені сльозами матерів, які оплакують загибель своїх дочок і синів, років, які є пронизані болем, які є пронизані глибоким смутком і тривогою переселених осіб, мільйонів. Ми, як український народ, стоїмо. Стоїмо, тому що наша Небесна Мати теж непорушно стоїть із нами. В своїй покровській молитві
у своїм покровським заступництві. Наш український народ не упускає своїх рук, так само, як і не упускає рук Пресвята Богородиця. Якщо собі зможемо пригадати ікону Матері Божої Покрови, так? Її руки витягнуті вперед, і вона своїм умофором тримає і покриває місто. Її руки не втомлюються і наші руки, руки наших захисників і захисниць. Ми не забуваємо і ніколи не забудемо всіх новоявлених героїв нашої неньки України, тому що Господь пам'ятає про нас. Господь пам'ятає про них. Господь є вірний. Не забуває про своє створіння. Саме в Богові, в Бозі є наша перемога. Дорогі в Христі, покриймо сьогодні своїми молитвами, які заносимо. Покриваємо своїми молитвами кожноденно наше військо. Всіх тих, хто боронить нашу свободу. Бо ми живемо в своїй державі і хочемо бути в ній вільними. Нехай Пресвята Богородиця Покровська скріпить нашу віру, віру у перемогу над демонськими силами. Скріпить нашу надію на те, що вона неустанно заступається за нас своїми молитвами. Нехай Пресвята Богородиця Покровська навчить нас любити і в міру своїх можливостей, кожен на своєму місці, боронити свою неньку Україну. І зараз кожен в своєму серці, за кожного захисника і захисницю, бо саме в сьогоднішній день є це свято, День захисника, захисниці України. Кожен в своєму серці, за них всіх промовимо, Пресвятає Богородице, спаси нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!